Будинок з пінопласту як альтернатива зруйнованому житлу. У селі Мощун на Київщині волонтери звели першу експериментальну хату для родини, що втратила житло через російські обстріли. Моя колега Олена Логінова поїхала до новоселів. Як вони обживаються і чи зможуть перезимувати в будинку з пінопласту? Дивіться далі. Білосніжна українська хата в традиційному орнаменті. Це село Мощун на Київщині. І цей будинок тут – альтернатива для тих, хто втратив дах над головою через повномасштабне вторгнення Росії. Він з пінополістиролу і повністю придатний для життя. А незвичному дизайну треба завдячувати запорізьким козакам. Саме так виглядали їхні пересувні кибитки. А тепер йдемо в гості до родини Петра та Наталії Заїк. Доброго дня. Доброго дня. Як вам тут живеться? Розкажіть. Подобається. Всі зручності є. Ну, зручно дуже. Перед тим, як ми жили в курятнику, є різниця. Петру та Наталі з їх 6-місячним сином Давідом цей будиночок дістався безкоштовно від волонтерів на час війни. Поки не відбудують власний. Родина вже як тиждень живе в новій оселі. Гаряча вода вже є, спокійно можна посуду мити, як я мила, гріли спочатку на вогнищі, потім мила. Зараз вже кран відкрили, вже все, вода тече. Плитка теж. Це у вас електрика? Електрика, да, електрична вона. Така. Я ще вчуся. Тут все по-сучасному. Open space, всього 27 квадратних метрів. На них родина розмістила все необхідне. Для малюка Давіда облаштували окремий куточок з ліжечком. Поставили кроватку, речі його ось знизу зложені всі. Іграшки. Тут у нас все є. І умивальник, і стиральна машинка, бойлер, душ. Весь цей будиночок разом з комунікаціями, водопостачанням, каналізацією та під'єднанням до електромереж звели за 7 днів. І родина запевняє, тут готові перезимувати. Нам пообіцяли, що буде тепло. Надіємося, що так воно і буде. Питання зимівлі зараз актуальне для багатьох сімей, які втратили через обстріли житло. І якщо б не ця оселя, родині Петра та Наталі Заїк не було б де жити. А ось що залишилось від будинку Петра після навалу окупантів. Будівля зруйнована вщент. Зараз це суцільне згарище. До нас в будинок прилетіло 2 гради. Ось це ось. Це я витягнув з прихожей. Дім пробило почти наскрізь. Його тільки руйнувати повністю і заново відбудовувати, якщо фундамент цілий залишився. І таких родин тільки у селі Мощун майже 200. Тут ворогом зруйновано близько 80% приватних будинків, які більше не підлягають ремонту. Тож такі тимчасові будинки могли б стати достойною альтернативою, розповідає Олексій Сатов, волонтер, а за освітою інженер-механік. Це його волонтерський проєкт і власне ноу-хау. Хатина, яка зводиться буквально за кілька годин, а вже за тиждень в ній можна селитися. Олексій каже, основна конструкція будівлі зроблена з пінополістиролу, який абсолютно безпечний для здоров'я, і будинок має високу енергоефективність, тож холод не страшний. Ця конструкція не потребує додаткового утеплення, тому що сам полістирол є самим ефективним утеплювачем. Фактично це термос. Тому ми точно впевнені, що зимку тут буде дуже затишно і комфортно при мінімальних енерговитратах. І щоб взимку точно було максимально тепло, Олексій оздобить будинок ще однією інновацією. Цей будинок буде обігріватися за рахунок підігріву склопакету. Це новітня технологія, новітня також розробка. Фактично це дасть комфортну температуру до 24 градусів в цілому будинку. Крім цього, розробник досконалив і саме покриття будинку. Тепер будівля має витримати будь-яку погоду. І зараз ми покажемо вам маленький експеримент. Зараз доопрацювали спеціальне полімерне покриття для будиночку, яке надало йому надзвичайну міцність. Його не зіпсувати навіть сокирою, що ми зараз і продемонструємо. Як ми бачимо, матеріал міцний, конструкція випробовування витримала.
Олексій запевняє, такий будинок може простояти 50 років, а його вартість – 10 тисяч євро. Разом з інсталяцією, під'єднанням до комунікацій. При цьому встановлюють такі хатинки прямо на приватних ділянках у людей. У планах волонтерів побудувати до кінця року ще близько 200 таких хат у Мощуні та селі Киїнка на Чернігівщині. Олена Логінова, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.